Достойных зарплат и стипендий требовали сегодня у стен Кабмина. Более 1000 студентов и педагогов вышли на митинг, чтобы сохранить госфинансирование колледжей и техникумов. Просили не допустить их передачу на баланс местных бюджетов. Из-за этого, уверяют активисты, начнутся проблемы с финансированием. Студенты боятся остаться без стипендий, а преподаватели без работы. Поддержал протестующих нардеп Сергей Каплин. По его словам, повысить стипендии, зарплаты и пенсии необходимо. Причем больше, чем в два раза. Это загрожує тим, що частина коледжів просто зникне. А частина молодих людей, які здатні і готові працювати на рівні середньої ланки виробництв, не прийдуть на ці виробництва. Наші чіткі вимоги. Мінімальна пенсія 5 тисяч гривень, мінімальна зарплата 10 тисяч гривень. І я запевняю вас, ми маємо чіткі, фахові розрахунки міжнародних і національних експертів, де доводиться, що це сьогодні абсолютно реально. Ми завтра виводимо людей праці, виводимо студентів, виводимо лікарів, вчителів. З ультиматумом і вимогою категорично, принципово підняти розмір пенсії і зарплати. Нас тут буде завтра тисячі.